Далі до інших повідомлення бонплату за газ, яка наробила галасу в Україні, поки що не запроваджуватимуть таку офіційну заяву. Оприлюднила Національна комісія з державного регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Регулятор зазначив, остаточне рішення ухвалять на відкритому засіданні 10 квітня. Також проведуть додаткові консультації з Кабміном. Президент Порошенко звернувся до уряду і нацкомісії з проханням спільно знайти злагоджене рішення щодо тарифів.